Росія не здійснює жодних кроків щодо деескалації напруження на прикордонній території з Україною. Так російські збройні сили накопичують військову техніку та підрозділи на кордоні з Сумською та Харківською областями. У лісосмугах неподалік села Козіно Курської області Російської Федерації росіяни готують вогневі позиції для обстрілу території України. За 2 кілометри від лінії кордону з Сумською областю виставлені інформаційні знаки із надписом «Огнєвий рубеж». Біля російського села Шрамко за 25 метрів від державного кордону створено позиції для 8 бойових машин десанту. У районі села Селізньова за 50 метрів від кордону розташовані взводні групи Збройних сил Російської Федерації з бронетехнікою. На околиці села Поділгора за 7 кілометрів від кордону розташований ще один військовий табір. Росія продовжує постачати терористам важку броньовану техніку та озброєння. За оперативною інформацією, вчора ввечері з Донецько-Ростовської області до Луганської області проїхало 7 систем залпового вогню «Град» та 11 автомобілів «Урал».